Так, тебе прислала зрительница шубу. Сказала, что, надеюсь, маме эта шуба подойдет. Она занимается шубами. Ну, что-то очень легкая коробка. Шуба? Да. Это все, это Димана. Побег, побег. Если платил это, я отвезу ее за бородельник. Да как это? Уже все ты купила. Нифига себе. Вау. Фусион. Фусион. Кило. 52 размер, 50. 52. Ой, какие красивые. 42 размер. Ребятки. Тут письмо. Подожди. Так. Дорогой Самвел, хочу сделать вашей маме подарок ко дню рождения. Шубка в ресторан под новое платье, легкое и мягкое. Какое ты платье купила? Черное. Меня зовут Виктория, я занимаюсь женской одеждой. Подписана на вас уже длительное время. Спасибо, что поднимаете, почерк красивый, что поднимаете настроение в столь сложное время. Спасибо, очень красивый Виктория, почерк. А что, похож на мой, кстати, Виктория. Вот буква Д у вас красивее. Виктория, Л красивее. Спасибо большое. В ТикТоке, смотрите, можете... ТикТок. Написано, что... Купуй для себя. Нижнее подчеркивание. И Инстаграм, я вот Инстаграм заставлю ссылочку, напечатаю вот это в Инстаграме. Найду, оставлю ссылочку. Инстаграм тоже купуй, нижнее подчеркивание, для себя. Можете сами набрать, если кто не хочет по ссылке переходить. Вот. Спасибо огромное, Виктория, вам. Еще оно написано, да? Нет, не написано. Но это искусственная штучка. Ну, очень видно качественная. И легкая, да? Ух ты! Давай я руки. Опа. Ой, легенько. Ой, класс. Она как манто. Легенько. Ну какая, смотри, какая она хорошая. Легенько то легенько. Но она какая интересная. Она современная. Какая шикарнейшая прокладочка. То есть подкладочка. Тут смотрите, такая прокладка, как красиво. Да? Угу. Такое, как стеганое одеялко. Класс. Так, а ну, тут что? Да, красиво. Про 191, колор 50-52. Не знаю, что это такое. Сейчас, подожди, да, глянь. Есть какие-то бирочки? Бирочек не вижу. Ну, давай я накину. О, пуговички. Ух ты, она такая розового цвета, слегка розового. Красота. Ой, легко вообще. Ага. И легче каракуля. А ну, может, один платье красивое. Ну, сейчас один. Давай. Иди ровно. Господи, а что с тобой? Да ничего, я понаставляю. Господи, Пойдем. Святые так, угодники. Шо, святые угодники. Самолка, где тут пройти? Я в шоке. Видите, люди пишут сразу. Раз, ТикТок, там, Инстаграм. Любите и верите, Сири, Господи, с тобой два года назад я в ньому була. Оце. И бусы одіну. Зина тоже каже, сама хороша. И те, що вона купляла хороше, а лучше на вечір вечірнє, оце каже. А я кажу, я знаю, я в Харкові в ресторані була в ньому. У нас, у тебе в квартирі і ще в ресторан одіну. Давай, давай. Родик боліє, якась інфекція, чи приїдуть вони, чи не приїдуть. Кто-кто? Родик. Более. Да может выпишут еще. Еще ж дни есть. В общем. Ресторан заказывать уже поздно, все занято. Скажи маме, что придется готовить ей самой. Кто говорит? Марина. Да. Ресторан поздно. Что поздно? Ну я еще не заказывал. А где так что? А где мы будем садить? А я еще не заказывал, кстати, ресторан. Так понимаешь? А где садить? Дома не в тебе, не тут нема. В якому домі? Приїдуть, не приїдуть, ну, поотбивали всю охоту. Я знаю, що Родік, я ж питав. Вже лучше йому, каже. Не плаче, ну. Лучше виписали опять температуру. Що? Якусь інфекцію підчепив в больниці.
Ну, Ире надо сказать аж заранее, хоть за день, а не то тільки уже. Ой, то твій день рождения, лучше не это саме було. Ну, це вже все. Все. Так, голову морочиш голову, яйця сим день. Не дай, Господи, голову морочиш. Чи не день рождения? Самочек. Ангела Меркель. Самочек, слышишь? Урсула фон дер Ляйен день рождения справляє так. Шуба легенька, платье легеньке. Мягкое. Шикарно. Смотри. О, мені хорошо. Я боялась, що тут не зійдеться. А воно хорошо. Подиви. Що я ж не дуже така товста. Ну, не здорова. Просто я маленька ростом саме. Ой, вона легенька, да? Да, легка-легка. А підожди, застібати, мабуть, аж на ці. Не на от ці перві, аж сюди. Поняв? Правильно я застібаю, да. Бо я не бачу. Так, на ощуп. Все. Оце все застежка. Да. И там еще одна пуговица есть, еще ее надо застегнуть. Вверху, да? Первую, нет. Там две пуговицы. Ну посмотри, балду, опусти вниз. Там пуговица и рядом еще одна вот. Вот тут, тут да. Да. Только вот эту надо первую было застегнуть. Ага. Поняла? А тоди? А тоди вот ту вторую. Бачишь, ага. Сперва застегивается вот, это. Вот, ага. Правильно? Да. А теперь вот это. Да. В общем, две пуговички. Рядышком. Да. Рядышком. Вот. Так. А карманы есть? Карманы есть. О, хорошо. Подкладка такая интересная тут даже. Даже в карманах. А ну, сейчас я гляну. Вон, ну вот так я и пойду. До ресторана. Ничего, что черное платье. А воно и не видно. Платье. Воно довгенька, Самильчик. Воно не така коротка. Вони всі разні у мене. А це тут нема чим застібнути. Ну там брошка, ну іди туди до дзеркала. А брошки нема? Нема брошки. А, своєї надо. У мене такої здорова, та пропала. Воно не здорове на тебе. Так і нема ось. Воно великовате. Помниш, у мене зриги була? Воно великовате. Наоборот, немала. Ну хороша саме. Отут щось узяти, чи булавку, чи що. Отак застібнути. Во, і все. А ну повернись. Ну чо ти смієшся? Ну чи вона не така? Рукав такий подлинний. Що? Що ти смієшся? Єті. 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 Знаєш, таке єті було в лісі? Хто? Снежна баба така єті. Мужика чорного там. Отак. Єти. Може отак. Танька і тиха. Даже вот так, вот это. И Танька і тиха. Хоти мені клички давати, мені вже сточортило. Смітровська єті. Так смішно, аж далі нікуди. Мелітопольська. Карикатуру з мене ділає. Мелітопольська єті. Мелітопольська. Була колись. Дніпровська хвиля. Каспер. Каспер. Рука. Не, она хорошая, только выровняйся, ты сгорбилась, надо ровной спиной. Вот тебя смотрел женщина на машине, еду, идет возле театра, лет уже 90. Какая ровная осанка. Она идет медленно, спина ровная. Сразу видно, что нормальный человек. А ты как дряхлая, как это, развалюха. Хибара развалена. Развалена халупа, понимаешь? Вот есть домик стоит подведенной, старенький, но такой чистенький, стоит ровно. А ты как халупа, яка перекосилась, понимаешь, это камышова. С навоза сделана, понимаешь, разлизлась в разные стороны. Понимаешь? Я дивлюсь на тебя и думаю, когда это все кончится. Понимаю, бо я чую. Слава Богу, что ты чуть стала. Благодаря тебе, спасибо. Когда это кончится, я не знаю. От тебя зависит. Які в тебе затяжки. Ну да, тобі, щоб швидше я помер. От твоїх затяжок завісить. Щоб швидше запомерла. От твоїх затяжок. Не будеш споминати, все равно. Ай-яй-яй. Як би не було, жалко, що я оттуда не буду бачити. От біда. А тоді скажеш, хай би лучше б вона була, сміялась, ми шуткували, як оце лежить, у землі закидали. Хай бо хмилось тільки, як дивилася колегу. Олега закидала, і все лістики ж хоронили. Як прийду на своє кладбище Дмитрівки, ось як, все Дмитрівка вже там лежить.
Усі сусіди, всі дальші, які хочеш. Тетя Маруся. І старші, які хочеш. І молоді. А тетя Маруся? Тетя Маруся покаже вам. Вона старша мене на 7 років. А сколько на 7 років, да? На 7 років вона старша. 80 скільки їй? Вона, ну, 41. Вона на 7 років, ну, 76, а їй 7. 83. 83. Ну, а бабі Колькіної? 86. Живі, слава Богу. Та вона така дебила, вона ще може десяток год жити. Та ні, вона ходить плохо, звісно, в неї збиває. Ну, що 10 років не протягне? Спантелику, давлення. Вони довгожителі. Довгожителі? Угу. А по ком ти рівняєш? По бабі? Які довго? Два сина вже поховало. Ну, які це доложителі? По 64, як тетя Валя 63. А оцей останній 64. А тому скільки було? А тому треба попитати. Вона вже мені казала раніше, я питала, як приїхала. Я забула. Не буду брехати. Я думаю, самий старший, мабуть, ілі той, ілі цей. А вже тоді Андрей. Андрей менший. Ілі середній, ілі менший. Так як вона жила, вони хвалять. Андрей сам розказував, як вони жили. Їм міста не було в неї. Гнала. А прийшлось, що жопу підтирати будуть вони. І свідка погана. Шубу таку он купила їй. Де б вона не купила, а шуба непогана. Тоже тепла, але вона тяжелее, чим ця. І тяжелее, чим каракуль. Жалко, що не написано вес. Так ми можемо зважити. А зачем? Она легенькая. Я знаю, что легкая. Не, симпатичная такая шубка. Да, хорошая. И легенькая. У девочки там разные вещи, и да. И тепленькие. В Инстаграме посмотрите, да. Виктория, да. Спасибо. И она дольше тех, что у меня эти две. Она дольше. Сейчас я гляну. Мабуть, ее надо будет ее одевать. Та ж просто одевать. Одену ее. Так, сейчас Виктория. Подкладочка така. А який же це размер? Размерчик написаний, ну. Так вона з вещами, ця дівчинка, робила. Mm. Отак, туди далі. Так, я одягну сюди вуси. І все. Надо набирать, как она. Шуба по длине платья. Вся шубка по длине платья. Что тут? Всех по песням. Сейчас найду, ребятки, покажу. Купуй. А вот сразу купить для себе. Вот сообщение. О, да, левая посылочка. Вот у меня тут разные вещи, смотрите. Вот, какие хочешь. У меня телефон просто садится. Вот и шубки есть, и платья есть, и монтур. Вот такая, как у мамы. Вот. Есть и коротенькие, есть и платьица. То есть тут много всего женского. Так що от, видите? А я думала, вона платье мені вийшла. Що там таке? Що ти там робиш? Туалет, що двері не закриваєш? Ну що, пауза купися, покидала пісок і промила.
Мене сьогодні питали в Тіктокі. І про мене. Мене сьогодні в Тіктокі питали, чи ти доплатила Ірі за уборку туалету. Питали скільки? За уборку туалету, чи ти доплатила Ірі? За якого туалету? Вона в мене повністю уборку діла. Який туалет чи що? Ні, постой. А що до цього не чистили чи що? Туалет без неї чиститься, підмітається. Ні, постой, як ти в туалеті наділа, вона там ще раз. Яке там наділа? Яке я наділа? Я випила натощак сироватку, а не можна було пити. Вона каже, Іра, Тетяна Васильівна, сироватка слабить. А іноді треба так прочищати, бо другий раз 3, 4, 5 днів не ходиш по-большому. А якщо раз прочистиш, у місяць це дуже... Ну ти прочистила, ти наділа, вона ще раз убирала в туалеті чи ні? Я наділа її, ще очередь не дійшла до туалету. Ага. Так я після себе прибрала. Я після себе прибрала, вона по-новій ділала. По-новій чи? Ну як по-новій? По-своєму ділає, це все. Очередь доходить, вона ж по очереді ділала. То тут, то балкон, то сюди. А тоді ділає туалет, а послідню очередь, отам коридор, отам ово. І все. І до туалету, кухня, все. Яка різниця, як вона приучилась, знає, де в мене що. Так вона ділає. Так, мені треба плаття міняти. Це в ресторан буду відбувати. То питали люди, не знають. Що? То питали люди. Що питали? Що ти, чи доплатила ти, чи не? Та що я не плачу? Я плачу їй хорошо. Переживаю. Доплатила чи не доплатила? Так, заплатила. А як же? Доплатила? Самвел, хай отібуться від мене, до свидання. Це вже буде, доводять таке. Ні, буду вас питати, ви за мене платите. Ви платите. Ми нанімаємо, ми платимо. Ви що думаєте, безплатно чи що? І сума непогана. Правильно, не кажи суму. Нахер не буду казати. Воно їм треба. Дуже... Хочете бути грамотними, не будете спати ночі. То як то? Що? От, пожалуйста, хто мене не вважає, пожалуйста, шуби за шубами. От і все. Шуби за шубами. Мед за медом. Нормально мені висловили. Спасибо, Вікторії. Ой, Сережа. Ми з мамою буря-буря. Яблонька, чи яблоньки. Ребята, далеко не падайте. Ви ж таке слышали, це про нас. І от Бога, хай тисячі раз получає більше. Всіда свого дарила подарок, всіда казала свашечка. Це от нас з Юрочкою, а от Бога хай буде більше. І ніколи не казала ніколи. От, я, може, скажу на день народження, ето, Генина мама. Всіда казала, ну все, желаємо вам здоров'я всього до следующого года. Підходить следующий год, опять починають поздравляти, а не кажуть, на 20 год, на 30, на 40. Так було завідомо у моїй славі. Ой, такий старший ребят. Я брала плаття, він туди заскочив і сюди. Пуська. І ради мені ще тут наділай. Чудиш. Ділово, на плаття. То я тобі тоді дам по сараку. Що за чудиш? Я тебе не обіжала ще не раз. Нічим. А він туди запригнув, да? Ну да. Я відкриваю двері, він вискакує. Який сахар сьогодні? А який сахар сьогодні? Я ж тобі казала, перед ужином, перед твоїм приходом ще не починала кушати. 9:06-8. Отак. А утром? І нічого не їла сама. А утром? А утром я мірила. Тоже так. Тоже так сама. Так я не їла вчора, не вечором, і позавчора. Уже два дня так. Ну ти держись. Нічого не їла. І все одно ти вже лучше. Зараз ти розсуждаєш лучше. Ну я ж ти бачиш вже мене.
Сейчас уже лучше выйдет. Поэтому не критикуй. Всякую чепуху не кажу. Хорошая, хорошая. Легонька, подкладка вообще. Сейчас я ж хотела ее сважить. Сейчас, сынок. Мне просто интересно. Сейчас кулек возьму. А как ты ее сважишь? У пакеті покладу. Навіть. Вона так віси не покажуть. Ти стань з неї і стань без неї. Да? Стань з неї в руках, а потім без неї. Як ні? Хорошо, хорошо. Зараз зробимо. Не буду не засівати нічого. Накину і все. Капюшона нема. Нічого нема. І можна не застегувати. Отак. От просто розтягні. От розтягні. Отак. Да, отак і йти. Вот так вийшла з машини і пішла, як бариня. З машини. Тут буси будуть. Зіна каже, оці встречають ваші фотографи. Буси. Кажу, хорошо. Встречають тебе фотографи, папарацци іде. Вон вона, мама блогера. Мама хіря. Котика вечором почесала, попідмітала. Ой, сука, чердом. Я б сам би смотрел свій серіал, ребят. Іде мама хіряма по вулиці. Так, самолка, з оцих тапках да, важуся да. Все. Як є, так і важуся. Так. Скільки? 63. 100. 63, 100. А тепер знімай її. Угу. 63, 100. Легенька, Вообще, ти що? Легка? Хороша. За всіх трьох шо? Оце сама легша. 63, 100, да? Да. Раз, два. 62, по-моєму, 400. 62-400. Да. Да? А ну, 63-100. 700 грам. О, 700 грам, шубка. Вот и все. Ну да, ну такое легкое вообще. Да. Как это самое, я даже не понял. Так, ребята, мне надо ехать, мам. Мне надо ехать на это, на заправку. У меня сейчас переговоры с Америкой. Сейчас на заправку? Да, да. Так, когда ты был целый день? Мам, репетиция была сегодня, репетиция. Лысмыки-то, да. Сынок, слышишь? Это пока убери. Я уберу в кладовку. Да, потом я заберу. Хорошо. Так, хорошо. Тут тоже спасибо. Оберег. Может, когда-нибудь мне хоть кашу пшеняну? Не. Ничего не ем. Не, нельзя углеводы. Сина сейчас вара все собі. Ай, вара, что хочешь. До того, что то мы подавали, вона есть с ним. Все, я пішов. Ти не береш коробки? Ні. Довго заживаєшся тут, ребят. Довго заживають ці ранки вже. Спектакль, потієш, воно печет, понимаете? Ти ж не можеш как-то оградити. Угу. Ми. Давай, все. Да. Ой, девочки, Виктория, спасибо за хорошо. Спасибо большое. А я сказала вам, Бог дает десятки раз больше, нежели вот это. Тридцатки. Тридцатки. Ну, вам не намогу, сынок, что делать. Одену свои черные туфли. Все, но давай. Не выйти, и там, ничего. Все, подожди. Можно вообще отмечать. Вот. Иди, закрывай двери. Закрывай двери. Ага. Ой, господи. Все, закрывай двери. Пожалуйста. Еле ноги волочу, ребята.